Щоб в домі завжди панувало тепло та благополуччя. Символом сімейного тепла являється вогонь, який необхідно передати з батьківських в нову сім'ю молодого подружжя. Охоронцями сімейного вогнища являються жінки вашого весілля. Вам подарувало частинку себе сонце, а це сонце – сімейне вогнище. Сонце – джерело тепла на землі, а сімейне вогнище – джерело життя сім'ї. Зберігайте цей дорогий подарунок все життя. Який би холодний вітер не віяв, полум'я вогнища повинне горіти, віддаючи світло та тепло. Всіх палюйте, мамо. У кожного із вас, а ви усе найкраще від двох сімей візьміте, від маминих свічок ви підпаліте. Дорогі батьки, подивіться одне на одного. Мами, дивіться одне на одного. І загадайте бажання, щоб ваші діти жили щасливо, довго, щоб вони завжди любили одне одного, та іскорка їхніх очах ніколи не згасла. Ви бачите, як переживають батьки, вони радіють, в цей же час сумують, що віддають своїх дітей в сімейне життя. Підпалили вогник. Тепло і любов ви передали своїм дітям. Загадати ці хвилини вашого подружжя, вашого такого приємного дня, яке вам свято батьки подарували сьогодні, щоб ви завжди це пам'ятали.